Жителька Риги Тетяна щотижня скуповується у столичному супермаркеті. Сьогодні, прийшовши за покупками, розгубилась, адже на цінниках одразу дві ціни – у латах та євро. Дуже важко звикнути. Досі ми все рахували в латах, а коли я бачу цінники у євро, мені здається, що суми зросли. Думаю, тепер доведеться завести записничок, у якому буду рахувати, що і скільки коштує. Перехід на нову валюту підприємцям коштуватиме значних витрат. І якщо деякі обіцяють, на цінниках це не відіб'ється, то інші відкрито заявляють, чому вони мають платити за ініціативи влади. У цілому перехід на євро коштуватиме нам щонайменше 150 тисяч лат, це 105 тисяч євро. Адже нам потрібно не лише збільшити кількість цінників, аби вказувати суми у двох валютах, а ще й перебудувати касові апарати. Все це коштує чималих грошей. Чому лише я маю за них платити? На жаль, клієнти страждатимуть, бо ціни будуть рости. Більшість латвійців не підтримують ідеї запровадження нової валюти. Про це свідчать незалежні соціологічні дослідження. За їхніми даними, проти 53% респондентів і лише 22% – за. Результати опитування свідчать, рівень довіри протягом тривалого періоду був на критично низькому рівні. Взагалі-то ми тут у Латвії переживаємо глибоку кризу довіри до партій. Водночас в урядових колах називають зовсім інші цифри. За даними Міністерства фінансів Латвії, 38% респондентів позитивно ставляться до переходу на євро. Ми очікуємо, що кількість тих, хто підтримує євро, зросте, коли громадяни зрозуміють, що їм потрібно робити і як рахувати. Упевнена, людям немає чого турбуватися. Однак столична мешканка Тетяна вірить владним словам не йме і вже готується затягти паски.